Шановні абітурієнти, вибір професії – це серйозний відповідальний крок. Вибираючи спеціальність, визначайте свої інтереси, здібності, особливості. На факультеті української іноземної філології та журналістики здійснюється підготовка бакалаврів і магістрів освіти і філології. Ми готуємо вчителів української мови і літератури, вчителів іноземних мов і світової літератури, перекладачів, фахівців з прикладної лінгвістики та фахівців з журналістики. До послуг студентів нашого факультету розвинена інфраструктура Херсонського державного університету. Це сучасні лекційні аудиторії, кабінети мультимедійних технологій навчання іноземних мов, наукова бібліотека, сучасний басейн, спортивні зали, гуртожитки, медичний центр. Студенти нашого факультету мають цікаве, насичене студентське життя. Це і заняття у студії сучасного танцю і вокальному колективі факультету, це і волонтерська діяльність. Отож, студентські роки – це особливий стан душі. Запрошуємо до нас на навчання, ми чекаємо на здібних, активних молодих людей, які займатимуться улюбленою справою.